Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Під час розгляду справи одеського патрульного поліцейського суддя взяв самовідвід. «Засвітись, будь помітний на дорозі» – акція під такою назвою відбулась в Миколаєві. Снігового барса на ім'я Тіксі привезли до Миколаївського зоопарку. Суддя Миколаївського апеляційного суду взяв самовідвід у справі одеського патрульного поліцейського Михайла Кривокоритова. Головуючий суддя Микола Міняйло брав участь у розгляді справи у першій інстанції. Відповідно до закону, він не може бути у складі суддівської колегії при розгляді апеляційної скарги. Засідання було анонсовано на 10:30. Розпочали о 10:40. На цей час в залі відсутні представники захисту. Головуючий суддя Микола Міняйло повідомив про самовідвід. Суд відправився до нарадчої кімнати. За 5 хвилин оголосили рішення. Керуючи статтю 75-81 406 КПК «Україна», апеляційний суд постановив. Заявлений суддею Миколаївського апеляційного суду Міняйло самовідвід відбувся у розгляді апеляційної скарги захисників Степаняна, Петунця в інтересах підозрюваного Кривокоритова на ухвалу слідчого судді Заводського районного суду міста Миколаєва від 10 жовтня 2019 року задовольнити. Матеріали кримінального провадження передати на повторний розподіл для визначення колегії суддів. Ухвала набирає законні сили з моменту її проголошення і оскаржена в касаційному порядку не підлягає. Прокурор Одеської прокуратури Владислав Гаркушин від коментарів відмовився. Адвокат підозрюваного Робен Степанян говорить про те, що запізнюється на засідання, попередили суддівську колегію завчасно. О 10:45 були в суді, втім засідання вже розпочали. Те, що відбулося сьогодні, суддя взяв самовідвід без участі захисту і тих представників, які спеціально приїхали із нами для представлення інтересів Михайла та підтримки його у рамках судового засідання. Це грубе порушення процесуального кодексу. Ми лише зі слів всіх вас знаємо про самовідвід судді через те, що брав участь наче у ухвалі визначень якихось, можливо, слідчих дій. Підозрюваному Михайлу Кривокоритову обрано запобіжний захід – тримання під вартою у Миколаївському СІЗО на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 414 тисяч гривень. Обрали суму застави патрульному поліцейському 400 тисяч гривень, у якого річна зарплата складає 138 тисяч гривень, про що ми надали довідку в суді першої інстанції. Семимісячна дитина у його дружини. Дружина знаходиться у декретній відпустці. Саме сьогодні ми надавали медичні дані про те, що важкохвора мати, батько-інвалід третьої групи. Саме сьогодні відбувається важка онкологічна операція. Родина просто не в змозі і дитину семимісячну годувати і платити за операцію. І Михайло знаходиться у слідчому ізоляторі. Дружина підозрюваного Вікторія Кривокоритова говорить, про рішення мали повідомити сторону захисту, адже їхати довелось з Одеси. В ділі ряд нарушень. В справі низка порушень, але нас ніхто не хотів слухати. В суді по обранню запобіжного заходу суддя просто сидів і дивився в телефон. Не знаю, чи листа він стрічку Інстаграму, Фейсбуку, уявлення не маю. Але коли виступали адвокати, він просто сидів в телефоні. Сьогодні я їхала до суду, залишивши дитину на друзів. Розраховувала на те, що я прийду сьогодні додому з чоловіком, якого я не вважаю винним. Але вкотре я переконалась, що на сторону захисту і на мене чиниться тиск. На засідання приїхав голова профспілки співробітників поліції Одещини Володимир Варенічев. Чоловік говорить, організація готова поручитись за підозрюваного, якщо його відпустять додому. Чому поручитися? По-перше, я не буду вдаватися у розслідування. Провину його визначить суд, якщо він винен. У нього малолітня дитина, молода дружина, яка знаходиться у декреті. Допомогти їй нема кому. Ми гарантуємо, наша організація гарантує, що він у період розслідування буде постійно з'являтися на першу вимогу. Ми гарантуємо, що він не буде ні на кого впливати. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня 2019-го поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми, аби отримати покази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. У разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На Миколаївщині вночі на трасі Н-24 зіткнулися два автомобілі. Загинула людина. Ще семеро дістали травми. Їх доставили до Южноукраїнської міської лікарні. Про їх стан телефоном розповіла заступниця головного лікаря Віра Шикарська. Всього постраждалих восьмеро. Один – це летальний випадок, я про це нічого сказати не можу. А сім постраждалих були доставлені до нас в лікарню міста Южноукраїнськ. Чотирьох оглянули амбулаторно та відпустили додому за місцем проживання на лікування. А трьох госпіталізували. Два з них в реанімації у відділенні інтенсивної терапії і анестезіології. Зі скелетними травмами важкими. Стан їх стабільно важкий. Третій – в хірургії. З тупою травмою хребта. Стан його середнього ступеня тяжкості. Вчора ввечері на автодорозі Благовіщенський Миколаїв в Арбузинському районі Миколаївської області відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів – мікроавтобусу «Мерседес Віто» і автомобіля «Фіат». Внаслідок зіткнення транспортних засобів травмувань зазнали восьмеро громадян, а пасажир автомобіля «Фіат» загинув на місці події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Наразі призначено проведення відповідних експертиз, усі обставини автоаварії, а також її причини встановлюються. Внаслідок автопригоди загинув 42-річний пасажир «Фіат», а 61-річний водій та 54-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Також зазнали травмувань 47-річний водій та п'ятеро пасажирів «Мерседес» віком від 24 до 72 років. Світло відбиваючі елементи, інформаційні плакати та танці на пішохідному переході. У рамках другого етапу всеукраїнського змагання хештег марафон Speak Up Ukraine школярі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 організували акцію «Засвітись, будь помітним на дорозі». Змагання організовані громадською організацією Traffic Challenge. На пішохідному переході біля зупинки громадського транспорту «Янтарна» збираються школярі, їх батьки, вчителі та патрульні поліцейські. 20 людей принесли з собою плакати з надписами, які розповідають про проблему безпеки на дорозі. А також трафарети та фарбу одягли світловідбиваючі жилети. Серед них дев'ятикласниця Софія Андрієва. Це дуже корисна акція, тому що ми звертаємо увагу водіїв, щоб вони помічали пішоходів, таких як ми. Ну і пішоходи теж повинні знати, що не треба йти в навушниках, треба мати зі собою флікери, щоб було їх видно на дорозі. У проведенні акції школярам допомагають патрульні поліцейські. Це всеукраїнське змагання дитячо-молодіжних команд, яке проводиться у 4 етапи і 2,5 місяці. Воно відбувається в рамках національної програми з попередження дитячо-юнацького травматизму. Це всеукраїнське змагання, яке покликано закликати водіїв та пішоходів бути обачними, бути чемними на дорозі. І водіїв, щоб вони пропускали пішоходів, пішоходи, щоб вони не вистрибували на проїжджу частину. Все з метою залучення громадськості для того, щоб бути уважними на дорозі. Патрульні поліцейські зупиняють рух автомобілів. Розпочинається акція. Семикласниці Софія, Діана, Вероніка розповіли вірша про флікер. Флікер – це такий яскравий знак, кріпиться на одяг, на взуття чи то рюкзак. В темну пору допоможе вам уникнути біди, одягни його в дорогу, буде з ним помітним ти. Засвітись, стань помітним на дорозі! В рамках акції діти разом з патрульними через трафарет наносять на дорогу надписи «Дивись на дорогу, а не в телефон», «Зніми навушники» тощо. Педагог, організатор Миколаївської загальноосвітньої школи номер 56 Альона Пікуль каже, до акції готувалися тиждень. Виготовляли плакати, розучували танцювальні рухи. Мета цієї акції – привернути увагу водіїв до проблеми на дорозі, а саме поганої видимості, особливо в таку погоду, як сьогодні туман, і в темну пору року
тому що зараз рано темніє, діти у нас залишаються на різноманітні гуртки, секції, пізно повертаються додому, тому безпека школярів – це пріоритет номер один. Для цього потрібно носити світловідбиваючі елементи, флікери, кріпити на одяг, на взуття, на рюкзак. Нагадаємо, для участі в цих змаганнях з Миколаївської області зареєструвалося 17 шкіл. Після завершення змагань переможці отримують призи від громадської організації «Traffic Challenge». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський зоопарк поповнився самцем снігового барса на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги. Їжі буває замало, і тварини через це не щороку розмножуються. Полювання на них в деяких країнах не заборонене. Люди полюють на них, переслідують, побоюючись за свою власну худобу, яку вони вирощують. Кішка знаходиться під загрозою і занесена до міжнародної червоної книги. Є європейська програма збереження цього виду, і ми – учасники цієї програми. Тіксі до людей поки що не виходить, ховається. Після 5-денного привезення тварина перебуває у стресовому стані. Карантинний період триватиме для нього 1 місяць. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніговими барсами потомства. Тварин тримають в окремих вольєрах. Це кішки-одинаки, і вони не живуть такими дружними сім'ями, як леви. Ми будемо їх знайомити і з'єднувати на період розмноження. Якийсь час вони будуть перебувати разом, а потім, незадовго до пологів, ми їх поділимо. Годують сніжних барсів один раз на день 3 кілограмами м'яса. Після 14:00 привозять їжу в кормовий відділ, і приблизно в цей час їх починають годувати. Корм розфасовується по їх мисочках, і співробітники розносять кожній тварині згідно раціону ту кількість корму, яка необхідна. Ми намагаємося урізноманітнити меню. В меню барсів входить і яловичина, і курятина, і всілякі субпродукти, які ми закуповуємо. Це і свинячі серця, це і курячі серця та шлунки. Максимально стараємося, і раз на тиждень ми їм даємо живий корм. Іди, моя дівчинка, іди. Кися. Іди сюди. Попереду у Тіксі період адаптації. За словами Юрія Кириченка, барс вже вивчає місцевість, мітить територію та звикає до персоналу. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.